я дуже допомогла поліцію, а зараз мені представився шанс піти сюди в поліцію. Ну, хочете щось змінити все-таки на краще. А чому вирішили піти в нову поліцію? Ви що, не так годні, щоб не було корупції в міліції? Ну, а яким чином все-таки збираєтесь міняти вам? Ну, зарплата в поліції буде 8 тисяч, я розумію, співробітники не будуть брати взятки. Ще відомо, що можна очікувати від нової поліції, і відразу вона не сформується, вона сформується з часом, то з руками. Відразу на наступний день не буде видно змін. Обов'язкова вимога – це наявність посвідчення і водія категорії Б. Ну і це фізична підготовка кожного кандидата повинна бути на рівні. Відповідно, я думаю, що і стан і психологічний також людина повинна бути на рівні, тому що одне з основних етапів – це є психологічне тестування. Через 10 днів плануємо почати другий етап вже проходження і тестування, і фізичної, здачі фізичної підготовки. І паралельно будуть проводитися подальший набір заявки анкет. А скільки буде відібрано людей? На знарядка 160 чоловік. В листопаді місяці ми вже плануємо, поліцейські вийшли на вулиці міста.